Перший зимовий випуск довкола ботанічних новин уже стукає у вашу шибку, тому настав час перевірити запаси ботанічного чаю, звірити уявний годинник та активувати стартовий кодон цієї програми. З вами довкола Ботаніка. Канал, який майже ніхто не дивиться. Але тут все одно весело та цікаво. Канал довкола Ботаніка. Він настільки розумний, що його майже ніхто не дивиться, але там все одно цікаво і розумно. Цей випуск хотілося би розпочати попри все із гарних новин. Одна з них успіхи природоохоронної програми, яка націлена на відтворення популяції альдабраської гігантської черепахи. Середній розмір панцира цих істот сягає значення 120 сантиметрів, а вага самців приблизно 250 кілограм. Хоча один з представників виду в умовах зоопарку погряднішав до значення 360 кілограм. Два роки намагань відновити популяцію Альдабраської гігантської черепахи Альдабрахеліс-Гігантеа на території Мадагаскару принесли успіх. Черепашата вилупились на цьому острові вперше приблизно за 600 років. 1500 років тому Мадагаскар почав інтенсивно заселятися. Надмірна експлуатація природних екосистем та полювання на черепах призвели до їхнього повного зникнення на острові, але на щастя, гігантські черепахи вижили, оскільки. Колонізували віддалені острови на сейшелах. За підтримки уряду Мадагаскару, 12 черепах були випущені у заповідник на території острова у 2018 році. У 2019 році з'явилося два черепашати. А минулого місяця популяція поповнилась ще 25-ма представниками цього виду. Поки малят тримають у розпліднику, але їх повернуть у дику природу, коли їхні панцири зможуть захистити цих рептилій від хижаків. Не черепахами єдиними канони багатьох сучасних фільмів вказують нам на те, що для боротьби з лиходіями необхідна потужна броня. Але вона потрібна не лише у вигаданих кінематографічних всесвітах. Мурахам такі захисні прибамбаси теж не завадять. Пупа Гілберт і Камерон Каррі з університету Вісконсіна, Медісон та їхні колеги виявили, що у робочих особин мурах листорізів, акромірмекс, ехінатіор майже все тіло покрите багатим на магній шаром, який складається з міцного мінералу кальциту. Броня з крихітних кристалів розвивається під час дорослішання мурах. Скоріше за все її формує підстилаючий восковий покрив тіла дорослих робочих особин у сутичках з особинами солдатами інших видів, мурахи, робітники. Акроміри ксехінатіор, обладнані кальцитовою бронею, втратили менше частин тіла і мали більше шансів вижити, ніж ті, хто не мав захисного покриву. Броня також допомагала захистити комах від зараження хвороботворними мікроорганізмами. Хтось хоче на новорічні свята, нову приставку, новий комп'ютер, новий телефон. А я от не відмовився від нової кальцитової броні, як у цих мурах. Саме в ній найкраще читати рецензії на свої статті. Кальцитовий обладунок поширений у омарів та деяких інших морських тварин, але ніколи раніше не спостерігався у комах. Можливо, такий захист розповсюджений в природі значно ширше, ніж ми думали раніше. Але кому цей захист був би точно по зубам, то це ж шаблизубим котам. І у одного чудового каналу, каналу національного науково-природничого музею, є про це окреме відео. Так, науковий співробітник відділу палеонтології та кандидат біологічних наук Вадим Яненко стане гідом у світ махайродів, смілодонів та гомотеріїв. Мову ми будемо вести сьогодні про котиків, але не звичайних котиків, а котиків з величезними іклами. Котики вже всі люблять. По статистиці кожен другий полюбляє котиків. Олексію, ти любиш котиків? У Вадима є канал в телеграмі, паливо татусь, сторінка в Фейсбуці з такою назвою. Ви можете підписатись на неї, якщо любите всілякі штуки пов'язані з палеонтологією і вам мало довкола ботаніки. Її, звісно, мало. Підпишіться. Вони національний скарб для громадян України. А тепер я вийлю на вас трішечки бруду. Грязяві вулкани це непередбачуване та небезпечне явище. По всьому світу виявлено таких утворень понад тисячу штук як на суші, так і під водою. Найвідоміше виверження, відоме під назвою Лусі, розпочалося в Індонезії в 2006 році і поховало довколишні села в густому бруді. Здається, тепер вчені краще розуміють, як деякі з таких вулканів формуються. Артур Блуен з французького науково-дослідного інституту моря в Плузане та його колеги досліджували грязьовий вулкан в Каспійському морі, де проводяться інтенсивні роботи з розвідки покладів нафти та газу, та де, окрім того, є найбільша концентрація грязових вулканів у світі. Дослідники з'ясували, що потрапляння метану в осади в цьому регіоні спричиняє зміну тиску підземних вод, що викликає утворення бруду. На Глибині 3,5 км під морським дном і його підйом на поверхню. Науковці підрахували, що потрібно близько ста років, щоб бруд дійшов до морського дна і відбулося виверження. А хтось каже, що це я довго прокрастинував над своєю дисертацією. Не ведіться, хто не писав дисертацію, то це мегалодон. Ну і він отримав, він вимер і не лишив по собі майже нічого, окрім зубів. Неймовірна акула Мегалодон, отодус Мегалодон, була гігантом давніх морів. Сприятливі умови та відсутність Джейсона Стетгема дозволяли досягати розмірів під 16 метрів, але навіть наймогутніші акули колись були малюками. Карлос Мартінес Перес з університету Валенції в Іспанії, Умберто Ферон з університету Бристоля, Великобританія та їхні колеги порівняли зуби мегалодона, нещодавно зібрані в двох кар'єрах на північному сході Іспанії, із знахідками зубів, виявлених у восьми інших локаціях по всьому світу. Непропорційно велика кількість малих зубів акул у п'яти з дев'яти місцезнаходжень свідчить про те, що ці місця були розплідниками. Тобто мегалодони використовували особливі зони на мілководі з великою кількістю здобичі, де молоді акули могли розвиватися у відносній безпеці. Великі, повільно зростаючі види акул можуть існувати лише тоді, коли рівень виживання молодих особин є високим, і розплідники могли в цьому допомогти. Але в цій стратегії успішного успіху є один мінус: вид стає залежним від існування таких сприятливих для молодняку локацій. Які можуть швидко зникати із зміною рівня моря, швидко зникає перший тираж фруктів проти овочів, тому не гайте свій час і замовте цю книгу просто зараз. Більше про неї я розповів під час зустрічі на сторінці Фейсбук Віхоли, де я розповідав про павуків, волохаті огірки, і дивні речі загалом там коїлись. Не забудьте подивитись цю зустріч. Павуки просто неймовірні створіння. От Ну, їжі, щоб провод. Тувати себе всю популяцію пауків на рік розрахували, що там десь 480 мільйонів тонн і все люд поважить 300 мільйонів тонн Теоретично, якщо всі пауки з'їдять стільки людей, вони все одно лишаться голодними Аби не, не збираєте їсти людей. Ні, ні. ні Посилання є в описі під цим відео. А що не так швидко скінчається, як тираж фруктів проти овочів, то це імунітет до ковід. 19 Щоб хто в нашому вінтерфелі про це не казав. Тому давайте звернемось до наукового дослідження. Тривалість існування імунітету до коронавірусу давно стало темою, що лоскоче нерви багатьом експертам. Та експертам спорадичні повідомлення про повторне зараження covid 19 та розповіді про швидке зниження рівня антитіл викликають занепокоєння та формують стійке упередження щодо того, що імунітет до SARS-CoV-2 живе декілька тижнів, наче якийсь бехбедер за методом стелі встановив йому такий суворий термін. Але що про це кажуть наукові публікації? Шейн Кроті з інституту імунології в місті Лахої в Каліфорнії та колеги проаналізували маркери імунної відповіді у зразках крові у 185 людей, які мали різні симптоми COVID-19. За 41 учасником дослідження стежили щонайменше 6 місяців. За отриманими даними, імунна реакція учасників дослідження різнилась в широких межах, але кілька компонентів імунної пам'яті щодо SARS-CoV-2, як правило, зберігається. Щонайменше 6 місяців. Серед стійких елементів були Б-клітини пам'яті, які запускають вироблення антитіл при повторній зустрічі з патогеном, і два важливі класи Т-клітин пам'яті СД4 і SD8. Інша перемога на щастя не Пальчевського, а лапідарності. Творці наукової пошукової системи представили програмне забезпечення, яке автоматично генерує резюме наукових робіт розміром в одне речення. Нарешті не треба читати цілий абзац. щоб Розуміти, чи потрібна тобі ця стаття для літогляду, чи в ній все ж не йдеться про біоморфологічні паттерни огірка в умовах глобальних змін клімату. Безкоштовний інструмент назвали TLDR, Це популярна в інтернеті абревіатура давньої приказки стародавніх кроманьйонців. Too long, didn't read. Mm, за довгий текст. Не здужав. Цей алгоритм активували минулого місяця в Semantic Scholar, пошуковій системі, створеній інститутом штучного інтелекту Ална в Сіетлі, штат Вашингтон. На даний момент TLDR формує речення лише для 10 мільйонів наукових робіт з інформатики, які покриває система Semantic Scholar. Але дослідники кажуть, що приблизно наступного місяця їхня система добереться й до інших галузей. Припринт, що описує цей інструмент, був оприлюднений ще у квітні, але зараз він був прийнятий до. Публікації після експертної перевірки автори лишили свій код у вільному доступі разом із робочим демонстраційним вебсайтом, де кожен може спробувати інструмент. А що ще варто спробувати, то це нашу постійну рубрику фотографія тижня. Фотографія тижня. Це епічний човен завдовжки в цілих 30 мікрометрів. Але навіть в цій концентрації мелоти є кабіна, димохід і місце для прапора. Цей володар морів здатний пробиратися через розчин 10% перекису водню. Об'єкт надрукували за допомогою техніки, яка називається двофотонною полімеризацією. А потім покрили сумішю платини та паладію, яка каталізує розпад перекису водню. Ця реакція утворює бульбашки газу, які рухають. Овен команда Даніели Крафт з університету Лейден в Нідерландах зробила безліч фігур для плавання, використовуючи той самий метод: сфери, спіралі, трикутники і навіть мініатюрний зоряний корабель. Вони сподіваються, що ця робота допоможе їм вивчити вплив форми мікроорганізмів на їхню здатність плавати у біологічних рідинах. А от навіть якщо ви плаваєте в математиці, наступна новина для вас. Ісаак Ньютон свого часу сколихнув світ своєю книгою Математичні начала натуральної філософії. У ній він сформулював закони руху, відомі як закони Ньютона і закон всесвітнього тяжіння, які стали основою наукового світогляду впродовж трьох наступних століть і мали великий вплив. Не тільки на фізику, а й на філософію. Але ця книга також подарувала вченому своєрідну репутацію. Існує запис студента Кембриджа під час відвідин його установи Ісаком Ньютоном. До нас приходила людина, яка написала книгу, яку не розуміє ні він, ні хтось інший. Подібні байки сформували стереотип, що лише декілька вчених того часу могли зрозуміти надзвичайно складно написану книгу. Підтвердженням цього вважали, що було видано надзвичайно мало копій цього видання. У 1950-х роках науковцям було відомо про існування 189 примірників видання 1687 року. Але дослідження, опубліковане в Annals of Science, свідчить про те, що жарт кембриджського студента був справді жартом. Мордекай Фейнгольд та Андрей Своренчик виявили та дослідили ще 386 раніше невідомих примірників, що свідчить про значно більшу аудиторію читачів. Відстежуючи власників книг та примітки, зроблені читачами, дослідники роблять висновок, що, крім вчених, книгу читали і добре освічені любителі науки. Як ви. Парантропус робустус це вимерлий примат, представник групи гомінінів, який мав порівняно невеликий мозок та жив від 2 до 1 мільйона 200 тисяч років тому на території сучасної Південної Африки. Вперше цей вид виявили в 1938 році. Довго вважали, що самці парантропус робустус були значно більші за самок. Це все через подібні відмінності у розмірах, які спостерігаються у сучасних приматів. Але відносно добре збережений череп дорослого самця парантропус Орпус Робустус із системи печер Дрімолен на північний захід від Йоганнесбурга в Південній Африці, продатований віком від 2,4 до 1,95 мільйонів років, натомість вказує на те, що цей вид був дуже мінливим, адже швидко еволюціонував у епоху місцевих кліматичних змін, яка відбулася близько 2 мільйонів років тому. Це призвело до появи анатомічних змін, які раніше пояснювали статевою різницею. Палеонтроп. Антропологи вважають, що поява парантропус robustus у південній Африці приблизно збігалася із зникненням австралопітеків та появою в регіоні ранніх представників роду людина. Цей перехід відбувався дуже швидко, можливо, лише за декілька десятків тисяч років. Робоча гіпотеза полягала в тому, що зміна клімату спричинила зміни у популяціях австралопітеків, що в кінцевому підсумку викликало їхню загибель. Ці умови навколишнього середовища були сприятливішими для парантропів та ранніх представників роду гомо. Нове дослідження вказує на те, що для парантропів також було не все так гладко, і вони вимушені були пристосовуватися. Нещодавно виявлений зразок з печери Дрімолен, позначений як dnh 155, явно є самцем парантропус робустус. Цей череп є більшим за добре вивчений зразок, відомий як DNH 7, і який вважається приналежним самці. Але череп dnh 155 помітно менший за знайдений череп самця цього виду сусіднього місцезначного знаходження сварткранс. Тепер одними статевими відмінностями розміри черепа парантропів не поясниш. Дрімоленський зразок, старший за Сварткранський, на 200 тисяч років. Тому науковці підозрюють, що пізніша популяція парантропів з більшими черепами утворилася з вихідної групи, яка мала скромніші розміри черепа. Швидка поява в регіоні відкритих посушливіших та холодніших ландшафтів призвела до зміни у доступності продуктів харчування. У парантропус робустус згодом з'явилося досить багато анатомічних. Чних спеціалізацій черепа, що дозволило йому споживати різні тверді, жорсткі та важкі для травної системи продукти, те, що міг перетравлювати парантроп свардкранса, ще не було доступно до споживання його колезі з дрімолена. Що ще не було доступно колезі з Дрімолена, то це подкасти від довкола Ботаніки, і ви цілком можете їх зацінити. Зробити вашу дорогу на роботу чи пробіжку в парку трішки яскравішою, допоможе подкаст від довкола Ботаніки, де його слухати? Ми на платформах SoundCloud та Google Podcast. А посередам вони найчастіше дублюються також на YouTube. Уже вийшло три епізоди про броколі, про сейшельську пальму і ще про щось. А точно, про морквинні дерева. І скоріш за все, ми невдовзі анонсуємо нову платформу, але про це поки що. А попереду у нас неочікувана рубрика Пісня тижня. Пісня тижня! Деяких вчених наскільки плющить від власних об'єктів дослідження, що вони пишуть про них пісні. Тримайте хітяру палеонтолога Рона Шмідлінга, Бластоїдеї з Бельгії, яку він написав під час вивчення цих викопних істот з типу голкошкіри. Зараз ви прослухайте невеличкий фрагмент, і оскільки ця пісня точно вам зайде, то посилання на її повну версію ви знайдете в описі до цього відео. Бластомбелджанцартомедженвейвонла. Well, Bunch of sea lilies, now calcified skeletons, frozen in time. Well, they are so ancient that 10,000 years is a minute in time. Were worshipped by natives as Indian thunderstones, but now they're just fossils of mine. Від пісень про бластоїдеї перейдемо до пісень про шершнів. Азійський гігантський шершень Веспа Мандаріна вперше з'явилася США більше року тому на невеликій території у штаті Вашингтон. Ще раніше його відшукали в сусідній Канаді на початку 2019 року. З того часу ентомологи полюють на невловимі гнізда цього виду у жовтні. Державний департамент сільського господарства Вашингтона та Міністерство сільського господарства США виявили нульове гніздо. Ви точно бачили ці фото, на яких ентомологи в футуристичних костюмах стоять поблизу дупла. Науковці створили приманку для захоплення живих шершнів, а потім, прикріпивши на них радіопередавачі, простежили за ними. До гнізда. Після виявлення гнізда. Ентомологи відловили кілька особин цього виду шершнів на різних етапах життєвого циклу. Деякі зі зразків потрапили до Смітсонівського природничого музею, де їх негайно передали на зберігання в біорепозитарій, величезну колекцію кріогенно збережених зразків, доступну як ресурс для всіх вчених, які вивчають біорізноманіття землі. Деякі дослідники Смітсонівського інституту та науковці служби сільськогосподарських досліджень Міністерства сільського господарства США планують проаналізувати ДНК щоб дізнатися більше про причини успіху вторгнень цих комах у нові екосистеми, тепер, коли в нас є ці свіжозібрані зразки, ми зможемо виконати складну генетичну роботу та визначити, скільки інвазивних популяцій вже є в нашій країні і з якого регіону вони можуть походити в Азії, сказав ентомолог. Мед Баффінгтон. відповіді на ці запитання можуть допомогти Баффінгтону та його колегам зрозуміти, як азійський гігантський шершень прокрався до Сполучених Штатів. Відстеження його шляху може дозволити передбачити подібні події вторгнень в майбутньому. Хоча ці комахи, відомі під назвою Шершні вбивці, малоймовірно, що вони будуть вбивати людей у США. Найбільшу небезпеку вони несуть для колоній медоносних бджіл, важливих запилювачів для сільськогосподарських культур та диких. Рослин. О, ти манюні. Ого! важливо також досліджувати минуле нашої цивілізації. Дослідження ДНК решток людей у похованні віком 31 000 тисячу років показало, що рештки двох тіл належать одноєцевим близнюкам. Марія Тешлер-Нікола з Віденського природничого музею, Рон Пінхазі з Віденського університету та їхні колеги дослідили два скелети, які були закопані під лопаткою Мамонта на території Австрії у місцевості Кремс-Вахтберг. Тут 31 тисячу років тому таборували мисливці збирачі, порівнюючи ДНК у фрагментах кісток з іншими розшифрованими геномами з останків цього регіону, дослідники виявили, що скелети належали хлопцям-близнюкам. Один з них помер при народженні, а другий прожив близько 50 днів і був доданий до могили пізніше. На це вказав аналіз зубів та положення немовлят у місці поховання стосовно аналізу зубів тобто, це зуби, які ще були всередині щелепи, зрозуміло. Обох дітей поховали з дорогоцінними речами, намистом підвіскою з мушель молюсків, яка була одягнена на померлого під час народження, та ниткою з бісером з мамонтового бивня для близнюка, який прожив довше. Поруч був похований третій хлопчик, їхній тримісячний віддалений родич. Ну а тепер від землі попрямуємо в космос. Причому космос ближній. 20 років тому минулого місяця, а саме 2 листопада 2000 року, на нещодавно побудовану міжнародну космічну станцію МКС прибуло троє людей. Так починалось два десятиліття космічної тусні космонавтів та астронавтів. Що вони встигли там зробити? За цей час було виконано понад три тисячі наукових експериментів на МКС. Дослідження охопили багато наук. Від фундаментальної фізики до біомедицини, після критики щодо того, що станція мало використовується заради науки, уваги експериментам справді почали приділяти більше. Багато отриманих результатів стосується розуміння того, як люди та тварини пристосовуються до тривалих космічних польотів, а також як поводяться матеріали в космосі. Сьогодні МКС оснащений сучасним дослідницьким обладнанням, включаючи конфокальний мікроскоп, встановлений там у 2017 році. Більшість експериментів спрямовані на дослідження того, як за умов мікрогравітації відбуваються звичні нам процеси, наприклад, як горить полум'я або як розвиваються клітини миші. У одному з ТРЦ Стамбула влаштували епічну інсталяцію якогось невідомого науці динозавра. Його зробили 150 тисяч повітряних кульок, які за свідченням творців цієї рожевої істоти здатні до біорозкладу. Але екозавром цього роздутого монстра язик все одно не повертається назвати. А от що повертається язик сказати, то це про фінансування науки. В інших країнах, звісно, фінансування наукових програм отримало неочікуваний бонус у Євросоюзі, звісно. 85 мільярдів євро. А це 100 мільярдів доларів. США, застрибнули в останній вагон підтримки флагманської семирічної дослідницької програми ЄС Горізон Європи. Це на 4 мільярди євро більше ніж пропонувалось раніше. Збільшення кошторису науковців було погоджено в останню хвилину як частина домовленостей між 27 членами союзу та європейським парламентом. Про загальний бюджет блоку на 2021-2027 роки. Цей бюджет досягнув колосальної суми у. 1,8 трильйона євро, серед яких 750 мільярдів євро відходять до фонду відновлення економік. Уряди та європарламент домовилися підвищити витрати на охорону здоров'я та освіти. Разом Horizon Europe, програма обміну студентами Erasmus та ініціатива COVID-19 і Health отримають додаткові 15 мільярдів євро. Раніше Європейська комісія пропонувала 94,4 мільярда євро для Horizon Europe, але в липні видатки урізали. До 81 мільярда дослідницькі організації, які лобіювали щедріше фінансування, перемогли. Очікується, що європейський парламент офіційно затвердить бюджетну угоду до кінця року. А що ми ще очікуємо, то більшу кількість досліджень про антитіла до SARS-CoV-2. І їх справді стає все більше й більше. Нещодавно було опубліковане одне з перших великих досліджень антитіл до SARS-CoV-2 в Африці. Відповідно до його результатів, до середини 2020 року вірус заразив понад 4 людей в Кенії. Це дуже високий показник з огляду на невелику кількість смертей від covid 19 в цій країні. Наявність антитіл проти sars cov 2 свідчить про перенесення захворювання. Софіу Йога з дослідницької програми Кемрі Велкам Траст у Кіфіліт, Кенія та її колеги шукали такі антитіла в зразках крові з даних у Кенії в період з кінця квітня до середини червня. Дані науковці вказують на те, що 4,3% жителів Кенії мали в анамнезі інфекцію, викликану sars cov 2. Отримана оцінка вироблених антитіл у Кенії, аналогічна подібному значенню в Іспанії. Але Іспанія зафіксувала 28 тисяч смертей від COVID-19 до початку липня, тоді як Кенія вказувала лише про 341 померлого до кінця того ж місяця. Автори пишуть, що різкий контраст між поширеністю антитіл у Кенії та смертністю від COVID-19 вказує на те, що складність перебігу коронавірусного захворювання в Африці є меншою. Малими також є відзнайдені плоди однієї тропічної родини у дуже південних широтах. Нещодавно Ендрю Розефельдом та його колегами були знайдені викопні плоди представників родини і в Австралії. Одне місце знаходження Лонсестон розташоване на півночі Тасманії. Інша знахідка була зроблена в Крикпул у межах Південної Австралії. Це перші викопні рештки цієї родини у регіоні. У Лонсестоні з надр геологічного літопису були у всіх сенсах відкопані два індокарпи внутрішні покриви плода, які були всіяні широкими поверхневими горбами та ямками. Ці зразки віднесені до роду. Палеофітокрени. Вони були продатовані середнім та пізнім еоценом періодом часу від 47,8 мільйонів років до 33,9 мільйонів років. Поблизу Крикпул були знайдені також два зразки, які належали рослинам середнього еоцену. Ці знахідки представляють собою фрагменти потрощених ендокарпів. Деталі будови цих скам'янілостей є унікальними серед існуючих та викопних родів родини Ікаціону. Нація саме тому науковці описали новий рід Манчестерія. Це не присвята англійському місту чи якомусь із футбольних клубів з такою назвою, а присвята палеоботаніку Стівену Манчестеру. А вид отримав назву Манчестерія-Австраліс, де видовий епітет вказує на розташування місцезнаходження на півдні материка. Наявність представників і в Австралії та Тасманії у таких високих південних широтах не відповідає сучасному поширенню родини, яка зараз трапляється переважно в тропіках та субтропіках північної півкулі. Далі на південь заходять лише африканські види. Єдиний сучасний рід у флорі Австралії, Ритікаріум, трапляється лише на півночі континенту. Але в теплому кліматі Еоцену представники Ікацінація на нашій планеті були розповсюджені значно ширше, що ще раз підтверджує довготривале існування тропічних дощових лісів у високих південних широтах. Але від еоцену попрямуємо ще глибше в наше минуле. 240 мільйонів років тому у морях нашої планети домінували Підмінували харизматичні рептилії, нотозаври. Вони мали епічний вигляд, ніби хтось змішав докупи вигадане лохнеське чудовисько, алігатора. Та тиранозавра. Нотозаври були щасливими власниками довгих хвостів, які допомагали їм плавати під водою. Їхні щелепи містили гострі на челезо Бритва зуби, а їхні кінцівки нагадували ласти на ногах відпочивальника на найближчому пляжі. Коли група палеонтологів з Китайської академії наук та канадського природничого музею виявила дві невеликі скам'янілості нотозаврів у кар'єрах на південному заході Китаю, вчені спочатку подумали, що це скелети якихось молодих особин. Але подальші дослідження показали, що це таки новий вид, який дослідники і описали у свіжому випуску Journal of Vertebrate Paleontology. Нову відкриту рептилію назвали Brevicaudosaurus, Цяньшанензіс родова назва перекладається як короткохвіст, а видовий епітет позначає територію знахідки дзянчань, оскільки кар'єр з викопними рештками розташований саме в цьому місці. Довжина великих нотозаврів може перевищувати 3,5 метри. Але, за підрахунками вчених, дорослі особини бревікаудозаврів. Були велетнями завбільшки з 50 сантиметрів. Будова кісток чітко вказує на те, що це справді дорослі особини. Якщо порівнювати нове відкритого нотозавра зі своїми масивнішими родичами, то слід відзначити те, що бревікаудозаврус мав коротший плаский хвіст і щільніші кістки. Якщо довгі хвости нотозаври використовували для створення рушійної сили та активного плавання, то короткий плаский хвіст, скоріш за все, допомагав бревікаудозавру зависати в воді. Та влаштовувати засідки на свою здобич. Цей нотозавр мав щільніші кістки, що допомагало зберігати рівновагу у товщі води без додаткових зусиль. Розширена грудна клітка також натякає на те, що у рептилії були великі легені, що дозволило їй довше залишатися під водою. Через свою комплекцію Бревікаудозаврус явно не міг отримати медалі за спринтерські забіги, але бродити по морському дну на мілководдях в пошуках повільної поживи він міг, не затрачаючи значних зусиль. Це перше відкриття не Великого за габаритами виду у групі нотозаврів і абсолютно новий спосіб їхнього життя, про який не було відомо раніше. А ще не було відомо раніше: те, хто стане героєм нашої постійної рубрики Скам'янілість тижня. У 1923 році палеонтолог Чарльз Гілмор зі своєю командою зібрав значну частину скелета диплодока в національному пам'ятнику динозаврів в штаті Юта. Ця група невтомно працювала, щоб підготувати величезного динозавра зауропода до експонування у. Смітсонівському природничому музеї. А тепер невеличка загадка. Як ви вважаєте, як далеко можуть літати кажани? Саме тому я пропоную зараз вам поставити це відео на паузу і написати свою відповідь просто зараз. От до того, як я розповім правильну відповідь, перевірити свій здогад. Тому давайте я чекаю. Угу. Пауза. Комент. Пауза. Комент. Дякую, безперечно, ви не спите ночами й думаєте про те, як далеко можуть літати кажани? Що ж, зараз ми вирішимо цю дилему. Рекорд найдовшої зафіксованої міграції рукокрилими встановив невеличкий представник цього ряду, якому було до снаги пролетіти щонайменше 2224 км кілометри від Латвії до Іспанії. Відомо, що нетопир лісовий або ж нетопир натузіуса, піптістрелу натузії важить заледве ледве 10 грамів. Ці крихітки у всіх сенсах чілять на північному сході Європи, де прохолодніше та непогані умови для успішного розмноження. А от зимувати вони летять в тепліші райони континенту, де й знаходять затишні дупла та інші хостели природного чи антропогенного походження. Хуан Томас Алькальд з Іспанської асоціації досліджень і охорони кажанів Валькала ДНАР Іспанія та його колеги закільцювали нетоперів лісових в парку на південному заході Латвії в серпні 2015 року. Через два роки одного з власників кільця знайшли в наварії Іспанія. Рекордний показник у 2224 кілометри, ймовірно, буде заниженим, стверджують дослідники, адже це найкоротша можлива відстань між двома населеними пунктами. А кажани часто під час міграції пересувається манівцями вздовж Балтійського моря. А тепер про манівці в інтерпретаціях скелетів викопних людей. Найдавніше з відомих поховань мисливців в Америці належать молодій жінці. Цей факт не зовсім узгоджується з стереотипними уявленнями про полювання в давні часи, як закритий клуб дорослих брутальних чоловіків. Насправді, раніше багато даних науковців вказували на те, що спільноти мисливців-збирачів мали розподіл праці. Чоловіки зазвичай займалися полюванням, а жінки Ранім, але дослідження поховання віком 9 тисяч років, яке проводили Ренді Хаса з Каліфорнійського університету в Девісі, виявили дивний факт: скелет, який був похований в оточенні великої кількості знаряд для полювання, належав жінці, яка була не старше 19 років. Ця могила була розташована високо в Андах на півдні Перу. Серед знайдених гаджетів були такі технологічні на той час штуки, як кам'яні дротики, які могли б використовуватись для вбивства великої здобичі. Та кам'яні лезо для розрізання туш. Багато з цих артефактів були акуратно складені неподалік тіла. Автори дослідження зібрали дані про доісторичні могили в Америці, що мали атрибутику для полювання на велику здобич. З 27 особин, похованих в таких могилах, 11 були жінками. Це свідчить про те, що мисливці жінки були звичним явищем у доісторичній Америці. Рослини та інші фотосинтетичні організми отримують органічну поживу для себе просто з повітря. Той вуглекислий газ, який ми викидаємо, геть з легень, стає субстратом для створення вуглеводів. Робити цей трюк рослинам допомагає фермент рубіско, або, як це звучить ще чарівніше, рибуло карбоксилаза, оксигеназа. Цей фермент працює неефективно за атмосферного рівня вуглекислого газу. Щоб зарадити цьому прикрому недоліку, багато рослин та інших фотосинтетичних. Організмів використовують системи, що називаються механізмами накопичення вуглекислого газу. Девід Севич з Каліфорнійського університету в США, Рон Міло з інституту науки Вейцмана в Ізраїлі та їхні колеги модифікували бактерії кишкової палички для вирощування на середовищі з вуглекислого газу. Таким чином, бактерію переводили з гетеротрофної дієти на всьому готовому на самостійне забезпечення себе карбоном з атмосфери. Але в умовах звичайного земного повітря цей штам кишкової палички існувати не міг. Потрібна була суміш із штучно завищеним рівнем СО2. Тому науковці до свого модельного організму додали набір з 20 генів, що кодують механізм накопичення вуглекислого газу у бактерії Галотіобацилу neopolitanus. Отриманий штам кишкової палички може існувати за звичайного атмосферного рівня вуглекислого газу. Таким чином, модифікована кишкова паличка може служити тестом. Для Вивчення інших генів, що накопичують вуглекислий газ. Ця кишкова паличка цілком собі чарівна. Експекто бацилус. Експекто патронум. Восьминоги це неймовірні істоти. Якщо невдахи люди не мають ні одного щупальця, то в цих чудових хлопчиків та дівчаток їх з цілих вісім. Заздріть. Причому всі вони вистелені сотнями присосок. На цих присосках розміщуються також і смакові рецептори. Але питання про те, наскільки корисно відчувати смак морського дна своїми кінцівками, лишалось відкритим. Проте нещодавно під пронизливий погляд команди науковців потрапив каліфорнійський двоплямистий восьминіг октопус Бімакулоїдес, Ніколас Белоно з Гарвардського університету в Кембриджі США та його колеги проаналізували, як поводилися восьминоги, коли їхні щупальця торкалися. Ось предмета. Що ж, восьминоги не підвели. Коли октопус бімакулоїдес намацував краба, він готувався до перекусу. Коли це був схожий за формою та текстурою неживий предмет, восьминоги його ігнорували, як і наявність свого носа носії масок в метро. Попередні дослідження показали, що присоски всіяні сенсорними клітинами. Команда Белоно виявила, що структури, які мають назву хемотактильні рецептори на поверхні саме з цих клітин, реагують на специфічні молекули, включаючи терпеноїди. Саме цей клас хімічних сполук часто виробляють морські безхребетні як захисний механізм. А для восьминога це, навпаки, слугує маркером, що перед ними поживний бутерброд, а не якийсь там камінь. Що ж сподіваюсь, наступні випуски довкола ботанічних новин виходитимуть частіше і будуть трішечки коротшими, тому що монтувати це одоробло ой, як запаристо. Окрім того, цього тижня на вас чекає лекція від мене, яку я прочитаю в Національному науково-природничому музеї. Вона Сусуватиметься нових видів рослин, які були описані 2019 року. Так, не 2020-го. Ця лекція ще готується, але справа в тому, що цю в мене не було шансів прочитати через цей дурний пандемійний рік. Нарешті знайшлося вікно. Нарешті я хочу це записати. Якщо хтось хоче бути присутнім на цьому захисті захисті лекції, ви можете цілком зареєструватись на події. Вона відбуватиметься в великому просторому залі, де буде дуже мало людей, де будуть дотримуватись карантинні вимоги, тому чекайте. Вас також, можливо, на вас чекає ціла низка інших подій більш такого дитячого спрямування. Про це ви можете дізнатися з опису до цього відео, якщо вам це, звісно, цікаво. На цьому я вам дякую за увагу. Дякую, що були весь цей час усю цю безодню хвилину разом із нашим довкола ботанічним каналом. Поширте це відео до найближчого сховку з восьми ногами. Не забувайте також про полекси або великі пальці на латині. Ну і, звісно, про купівлю моєї книги, фрукти проти. Сподіваюсь, вона вам сподобається. Зустрінемось зовсім скоро. frozen in time Well they are so ancient that 10,000.